Алексей, почему за последние 5-7 лет ни один государственный чиновник, задержанный на коррупции, не получил реальный срок? Я не погоджуюсь, що там хтось там получив, але точно дуже замало, і точно не того рангу, як треба, розумієте? Тобто, дійсно, якщо взяти ранг там міністрів, там прем'єрів, там, я вважаю, що це дуже велике недопрацювання. Я думаю, що давно, ну, ви зрозумієте, будь ласка, ну, коли в міністерстві щось відбувається і там відповідає якийсь керівник управління або департаменту, а міністр там погулять вийшов, це зрозуміло, що це просто кришування оцих найвищих посадовців, які в результаті приходить новий міністр, він нічого не боїться, він розуміє, що він відповідати не буде.